Ми вирішили провести соціальне опитування «Інтернет і діти», щоб дізнатися, чи готові українські батьки забезпечити своїм дітям безпечне користування мережею. Ваша дитина користується інтернетом? Да, понемножку пользуется. Каждый день? Ну, в основном, да. У нас сейчас, мабуть, користуються всі діти. І менша, і старша дитина користується. Тільки при нашому контролю користується. А ви знаєте, які сайти відвідує ваша дитина? На всі 100? Не знаю. Не знаю, процентів на 95. Цікаве запитання. Наверное, развлекается, смотрит мультики. На какие сайты заходит и лазит? Ну, на социальные, ВКонтакте, где еще? Точно на это никто не может ответить. Лише 18% батьків проверяют журнал онлайн-відвідувань своих детей. Ваша дитина спілкується у социальных мережах? Нет. Уже нет. Поки цього... На счастье нема. Я сказала, когда ты будешь взрослый, тогда где-то лет, сказала, 15-16, я тебя зарегистрирую. 52% дітей використовують інтернет для спілкування в соціальних мережах. Ви знаєте, з ким зустрічається ваша дитина, коли ви відпускаєте її на вулицю? Ну, звісно, ну як інакше? Ну, звісно. Немножко контролюємо. Ну, а ви як думали? Естественно. Так. Завжди. 75% дітей приховують від батьків зустрічі зі своїми віртуальними знайомими. 17% дітей діляться особистою інформацією в інтернеті. Внаслідок вони та їх сім'ї можуть стати жертвами таких злодіянь, як онлайн-насилля та шахрайство. Ми повинні виховувати дітей в інтернеті так само, як робимо це в реальному житті. Расскажите детям о безопасности в интернете. Расскажите детям о безопасности в интернете. Расскажите детям про безопасность в интернете. Расскажи детям про безопасность в интернете.